Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Ви вже вмієте ділити додатні числа, а сьогодні ми навчимося ділити раціональні числа. Отже, ми знаємо, що частка раціональних чисел А і Б, коли Б не дорівнює нулю, це таке раціональне число х, добуток якого із числом Б дорівнює числу А. Тобто, рівність А поділити на Б дорівнює Х. Є правильною, якщо х помножити на b дорівнює a. Наприклад, 10 поділити на мінус 2 дорівнює мінус 5, бо мінус 5 помножити на мінус 2 дорівнює 10. Мінус 14 поділити на 7 дорівнює мінус 2, бо мінус 2 помножити на 7 дорівнює мінус 14. Мінус 0,6 поділити на мінус 0,2 дорівнює 3. Бо 3 помножити на мінус 0,2 дорівнює мінус 0,6. 0 поділити на мінус 5,6 дорівнює 0. Бо 0 помножити на мінус 5,6 дорівнює 0. Мінус 4,8 поділити на мінус 4,8 дорівнює 1. Бо 1 помножити на мінус 4,8 дорівнює мінус 4,8. Отже, правило 1. Щоб знайти частку двох чисел з різними знаками, треба модуль діленого поділити на модуль дільника і перед отриманим результатом поставити знак мінус. Правило 2. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, треба модуль діленого поділити на модуль дільника. Справедливими є вирази а поділити на 1 дорівнює А. Якщо а не дорівнює 0, то 0 поділити на а дорівнює 0. А поділити на а дорівнює 1. Пам'ятайте, на 0 ділити не можна. Завдання 1. Виконайте ділення. Перше. 33 поділити на мінус п'ятнадцятих. Друге. вісімдесят перших поділити на 56 дев'ятих. Третє. Мінус 2,36 поділити на мінус 3,5. Розв'язання. Перше. Частка відділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Нагадаю, щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Отже, 33 поділити на мінус п'ятнадцятих дорівнює. Мінус 33 перші помножити на одинадцятих дорівнює. Мінус у чисельнику дробу 33 помножити на 15. У знаменнику 1 помножити на 11. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 11. І маємо результат. мінус 45. Друге

Отже, маємо результат мінус 11,72. Третє. Частка відділення двох від'ємних чисел є числом додатним. Мінус 2,36 і мінус 3,5 переводимо в неправильні дроби та маємо вираз. Мінус 55,26 поділити на мінус 44,13 дорівнює. 55, 26 поділити на 44 13 дорівнює. У чисельнику дробу 55 помножити на 13. У знаменнику 26 помножити на 44. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 11 і 13. Отже, маємо результат 5 восьмих. Відповідь. Перше. Міс 45.

Третє. 64 поділити на мінус z дорівнює 1,6. Розв'язання. Перше. Щоб знайти дільник х, треба ділене поділити на частку. Результат ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Отже, х дорівнює 78,2 поділити на мінус 34. Звідси х дорівнює мінус 2,3. Друге. Щоб знайти невідомий множник ігри, треба добуток поділити на відомий множник. Частка відділення двох від'ємних чисел є числом додатним. Отже, і дорівнює мінус 1925 поділити на мінус 7,35. Переводимо мішаний дріб мінус 7,3 в неправильний дріб. І маємо Y дорівнює мінус 19,25 поділити на мінус 38. Ігре дорівнює 19,25 поділити на 38. Ігре дорівнює 1925 19 помножити на 5,38. Отже, у чисельнику дробу 19 помножити на 5. У знаменнику 25 помножити на 38. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 19 і на 5. Отже, маємо результат. Y дорівнює 1 10, або десятковим дробом 0,1. Третє. Щоб знайти дільник мінус z, треба ділене поділити на частку. Отже, мінус z дорівнює 64 поділити на 1,6. Мінус з дорівнює 640 поділити на 16. Міну з дорівнює 40. Z дорівнює мінус 40. Відповідь перше. X дорівнює мінус 2,3. Друге. Y дорівнює 0,1. Третє. Z дорівнює мінус 40. Сьогодні ми навчилися ділити раціональні дроби. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!